В ефірі інформаційна програма «День» в студії Оксана Туз. Вітаю вас. Одна людина загинула в результаті аварії, що сталося сьогодні вранці на перехресті вулиць Соборної та Симона Петлюри у центрі Рівного. Там вантажівка, яка розвозила хліб, вилетіла з дороги та врізалася у дерево і ріг будинку. Вирізати тіло водія із пошкодженого автомобіля рятувальникам довелося за допомогою спецобладнання. За інформацією пресофіцера Нацполіції в Рівненській області Марії Юстицької, загиблому було 24 роки. Зараз правоохоронці проводять експертизу, яка встановить, що стало причиною ДТП. Рятувальники, що прибули за вказаною адресою, спочатку витягнули автомобіль за допомогою тросу на проїжджу частину дороги, а далі за допомогою гідроінструменту деблокували тіло загиблого водія спанівоченого автомобіля. Слідчо-оперативна група на місці події попередньо встановила, що 24-річний рівнянин, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись із центру міста, не впорався з керуванням і в'їхав у будівлю банку, в результаті чого транспортний засіб затисло між приміщенням і деревом. У результаті зіткнення водій, який мікроавтобусом перевозив хліб, загинув на місці події. Тіло загиблого направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті. Цього року в області планують за кошти державного бюджету відкрити 5 шкільних приміщень. Мова йде про довгобуди, а також нові заклади. У школі села Кисоричі Рокитнівського району на завершення будівництва нового корпусу чекають більше 10 років. Восени там на навчання прийде 2 класи першачків. Для одного з них класного кабінету наразі немає. Новий двоповерховий корпус Кисоричської школи почали будувати у 2007 році, але завершити його через брак коштів не змогли. Болить душа і серце від того, що вже довгих 11 років зроблено, ніби і зроблено, але не завершене будівництво. Ніби і є де, і добре було б, якби воно було закінчене, але ж не зроблено. Якщо у 6 кабінетах потрібно доробити чистову підлогу, у вестибюлі першого поверху вкласти плитку, облаштувати внутрішні санвузли, то спортзал вже був готовий до шкільних занять. Під нуль був зроблений оцей спортзал. І пофарбовано, і підлога була. Ми вже так раділи, що вже скоро ми будемо там займатися. Але приїхали певні служби, проаналізували роботу, яка була проведена, і виявлено, що підлога покладена не за тими технологіями, які необхідно було зробити. Вона ворушилася, вона ходила ходором, і підлогу ту зняли просто-напросто. А тепер треба знову кошти. На завершення будівництва потрібно 8 мільйонів 600 тисяч гривень. За словами заступника голови облдержадміністрації Віталія Ундіра, шукатимуть їх після того, як будуть усунуті зауваження до проекту. Таке приміщення стільки часу недобудоване, не використовується, ну це, напевно, злочин. Ось, але хто винуватий, вже ми навряд чи тут щось знайдемо. Потрібно шукати кошти для співфінансування. Я бачу тут декілька джерел, це, зокрема, місцеві бюджети, такі як бюджет сільської ради, районного бюджету, обласний бюджет і інший напрямок – це соцекономрозвиток, це так звані ті депутатські кошти, які можуть на цей об'єкт виділятися з державного бюджету. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». У Рівному готують фахівців з надання паліативної допомоги. Навчання проходять 24 людини – медики, вихователі, лікарняні клоуни. Їх вчать професійно надавати допомогу маленьким пацієнтам, яким поставили невиліковний діагноз. Тренінг проходить на базі обласного будинку дитини. Саме тут в майбутньому і має запрацювати дитячий хоспіс. Усі ці люди виявили бажання працювати в дитячому хоспісі, який мають відкрити на базі обласного будинку дитини. Сьогодні вони проходять черговий тренінг. Їх навчають професійно надавати допомогу дітям, яким поставили невиліковний діагноз. Головне в таких випадках – правильно визначити силу болю, аби призначити ефективне лікування. Є різні шкали розпізнавання болю, коли дитина немовлятка, ми просто дивимося, от, чи є ручки, ніжки зажаті, яке обличчя. Для старших діток є шкали, коли дитина або сама покаже малюночок, як вона себе почуває, або на пальчиках покаже. Один мені трошечки болить, а п'ять – це вже дуже болить.
Навчання проходять 24 людини – медики, вихователі, лікарняні клоуни. Щодо цього вони, навіть будучи медичними працівниками, сприймали паліативну допомогу як процес вмирання, то тепер вони бачать, наскільки це зовсім інша проблема. Це проблема життя, це проблема збереження життя, це процес створення комфорту, це процес фактично створення щастя. Навчання для рівнян проводить тренерка з Харкова Олена Ріга. Вона наголошує, що в наданні паліативної допомоги важливим також є психологічна підтримка дитини, сміхотерапія та інше. Це дійсно ті дітки, які нуждаються не тільки коррекции болевого синдрома и коррекции, скажем так, страданий телесных, но и в таком холистическом подходе в виде помощи как социальной, в виде психологической помощи. И самое главное, помнить о том, что они дети, и давать, повышать их детское качество жизни. Нагадаємо, під дитячий хоспіс будинку дитини виділять один із корпусів закладу. У відділенні планується 6 ліжкомісць. Тетяна Климчук, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Поет Микола Панченко став лауреатом цьогорічної міської премії імені Уласа Самчука. Родом він з Донеччини, уже понад півстоліття живе у Рівному. І каже, що має дві малих батьківщини, є автором 6 збірок віршів, тяжіє до класичної поезії, але завдяки тому, що пише на актуальні теми, звучить по-сучасному. Для Миколи Панченка премія Уласа Самчука – це перша творча відзнака. Лауреат назвав її стимулом для подальшої творчості. Сьогодні небо синє-синє і радість сонячна в очах. Усіх, здається, рівненчан, якась космічна неосіння, сліпучих, близьких, дивних чар. Це здивувало Рівну. Дуже мені сподобалося оці два куплети. Кохання, природа, тяжке життя людей у нас, ну, більш такі. Ну, в принципі, більше останній час це мене турбує війна. Моє селище, де я народився, наполовину розбите, там, так що тяжко. Оце нагородження мене премію, ну, додає сили, енергії, якогось натхнення. Ну, і працювати більше, краще і більш вагоміше. Поразкою завершився для жіночої команди БК «Рівне» повторний поєдинок двоматчевого виїзного протистояння з командою Харківського авіаційного інституту. Рівнянки вчора ввечері поступилися суперницям із різницею 62-85. Найрезультативнішою у складі нашої команди у цій грі стала Вікторія Касаткіна. На її рахунку 18 очок. Нагадаємо, днем раніше БК «Рівне» здолав ХАІ 94-74. Незважаючи на лише одну перемогу у двох матчах, підопічні В'ячеслава Ковалевського зберегли за собою третю позицію у турнірній таблиці жіночої баскетбольної суперліги. Наступну гру чемпіонату рівнянки проведуть 9 березня у Києві проти «Динамо». У Рівному пройшов відкритий чемпіонат області з класичних шашок 100 серед спортсменів з інвалідністю. Тривали змагання 2 дні на базі регіонального центру «Інваспорт». Зараз ви бачите фрагменти ігор на своїх екранах. Серед 14 учасників участь брав чемпіон світу серед незрячих Леонід Іткін. Він цього разу не зміг піднятись вище 2-го місця. Перший серед чоловіків виборов кандидат у майстри спорту Сергій Жабчик. Що ж до жінок, то рівних собі не знайшла Катерина Матковська. Шашкістка наразі готується до участі у чемпіонаті світу серед нечуючих. До слова, змагання у Рівному в цьому році, як і по всій Україні, проводяться по бразильській версії. Від класичних їх відрізняють 3 правила. Якщо є бити 1, 2 і 3 шашки одноразово, то треба бити тільки більшість. Якщо, наприклад, б'єте в дамки і попадаєте на останню горизонталь і б'єте наступну шашку, яка стоїть рядом, то дамка стає пішком, пішаком. Так. А якщо побили в дамки, а пішак стоїть трошки далі через одну ступінь, то бити не можна, тільки через наступний хід. Особливо молоді, вони незвичні, тому що треба практика, щоб була в цьому.
18 рівненських спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату поїдуть на чемпіонат України з пауерліфтингу. Змагання відбудуться наприкінці березня у місті Дніпро. Відбір найсильніших кандидатів відбувся у Рівному під час дводенного відкритого турніру. Загалом в інваспорті свої сили випробували 75 спортсменів з Рівненської, Волинської та Чернігівської областей. Змагались тут і силачі з вадами зору. Підсумком став відбір на чемпіонат України 24 спортсменів. Ці змагання всеукраїнського рівня пройдуть у Рівному з 23 по 25 березня. На цю годину в мене все. З вами була Оксана Туз. Побачимось!